Мороженки. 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 Черешеньки. Ням-ням-ням. Здоровенні, як моя голова. Прикольно. З прозрачної бабочки. Надо шути. Нахуй шути. Мороженки, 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 цены. Евро 35. Это не евро, это не евро. Черешеньки. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Фу. Ось воно. Щастя. Ризика черешні. Смачненько. Возле леса на лужочке выросли в лесу грибочки. Разве уявляєте собі, які гриби? Отак коли. Це підберезовики. Такі здоровенні, як моя голова. Грузді, рижики, маслята, очень дружные ребята, озорной грибной народ, вместе пляшет. Березовики справжні, румунські. Якщо по лісній дорожці вдруг грибник йде з лукошком, стихнуть пісні, сміх і пляски, лиш в листві моргають глазки. Ой, ці, та-та-ці, ти попробуй їх найти. Пеший туризм.